коронавірус продовжує атакувати. За даними ВООЗ, смертність від COVID-19 в Європі за останній тиждень зросла на 10%. Україна ж днями опинилася на першому місці в антирейтингу європейських держав за кількістю смертей від COVID-19. Зокрема, у Києві зростає показник смертності серед молодих людей. Столичні лікарні працюють на межі. Лише за добу 9 листопада в Києві від коронавірусу померли 73 людини. З них 35 чоловіків віком від 26 років та 38 жінок віком від 34. І це, на жаль, ще не всі погані новини. Збільшилася кількість хворих дітей. 109 за добу. Зокрема, 57 хлопчиків від 11 до 17 років та 52 дівчинки віком від 2 місяців до 17 років. На сьогодні в столичних лікарнях перебувають 85 дітей з коронавірусом та з підозрою на захворювання. 4 з них знаходяться в реанімації. Через зростання відсотка госпіталізованих дітей із COVID-19 столичні школи з 15 листопада продовжать працювати в дистанційному режимі. За парти не повернуться й учні молодшої школи. Попри наростаючу небезпеку, відсоток повністю вакцинованих від коронавірусу українців досі малий. Станом на 11 листопада дві дози отримали лише 19,6% населення. Утім, як зазначають фахівці, темпи вакцинації, зокрема через впровадження карантинних обмежень, прискорилися. То чи сподіватися на покращення епідситуації і коли? Насправді кількість вакцинованих від коронавірусу українців може виявитися ще меншою через чорний ринок підроблених ковідних сертифікатів. Інформація про те, як українці роблять собі ведмежу послугу, поширилася вже і в закордонних ЗМІ. Відтак не дивно, що Євросоюз виключив Україну із зеленого списку безпечних для подорожей країн. І хоч рішення Ради ЄС ще не означає заборону українцям на перетин кордону, європейські держави зазвичай дослухаються до рекомендацій установи та запроваджують для жителів ковіднебезпечних країн обмеження на необов'язкові поїздки. Нині за підроблені сертифікати передбачена відповідальність як для тих, хто їх виготовляє, так і для тих, хто купує. Утім, для другої категорії МОЗ України нині розглядає варіант впровадження так званої ковідної амністії. Йдеться про надання можливості громадянам з фальшивими сертифікатами нарешті зробити справжнє щеплення, яке зможе врятувати їм життя у разі захворювання. Лікарка-імунолог Галина Грановська закликає не вигадувати собі неіснуючих протипоказань до вакцинації, а щепитися, адже це єдиний шанс на порятунок здоров'я і життя. Як хвороба перебігатиме саме у вас – питання лотереї. Не лотереї, звісно, а певних генетичних моментів. Але оскільки вони нам невідомі на даний момент, то вважайте, що це лотерея. Навіть після легкої форми ковід лишається якась гадота на місяці. Ніяких методик зупинити пандемію, крім карантину та вакцинації, немає. Ніякої методики, щоб вижити особисто вам, крім вакцинації, немає. Коронавірус може вдарити по голові навіть тих, хто переніс захворювання у легкій формі і незалежно від віку. Хоча у пацієнтів, які потребують госпіталізації, порушення мислення виникають частіше. Низка фахівців пов'язує це у тому числі з кисневим голодуванням. Патологічний стан, коли тканини та органи недоотримують кисень, через що страждає весь організм і центральна нервова система, зокрема. Американські науковці з медичного центру Маунт-Сінай у Нью-Йорку з'ясували, певні проблеми з розумовою діяльністю можуть зберігатися ще протягом аж 7 місяців після одужання. Так, до 24% перехворілих на COVID-19 скаржаться на проблеми з пам'яттю. Їм також важко зосередитися та обмірковувати декілька речей одразу. Медики ж нагадують, щеплення від коронавірусу суттєво мінімізує ризик важкого перебігу хвороби, ускладнень та смерті і так званого довгого ковіду, зокрема.
Тим часом вчені зі Швейцарії з'ясували, вагітні мають на 70% вищий ризик інфікуватися коронавірусом і мати важчий перебіг у порівнянні з рештою жінок, зазначають науковці. Небезпека полягає в тому, що SARS-CoV-2 здатний швидко розмножуватися в плаценті, що збільшує ризик передчасних пологів або внутрішньоутробної загибелі плода. Ба більше, залежно від ступеня впливу коронавірусу на плаценту, інфекція може передатися й дитині, кажуть в Інституті вірусології у Берні. Але коли саме і чим краще вакцинуватися вагітним, щоб захистити себе і дитину? Вакцинація, яка проводиться вагітним, це є МРНХ-вакцини. На даному етапі це або Moderna, або Pfizer. Якщо є можливість відкласти вакцинацію в першому триместрі, ми її відкладаємо. І в другому та третьому триместрі ми можемо спокійно ще привити жінок. Якщо ж це жінка із високим ризиком інфікування, наприклад, медичні працівники, то ми можемо пропонувати щеплення і в першому триместрі вагітності, для того, щоб всіма методами обійти можливість інфікування вагітної жінки COVID. І ще одна приголомшлива новина. Індонезія схвалила вакцинацію дітей від 6 до 11 років китайською вакциною CoronaVac від Sinovac, яка доступна і в Україні. Щеплення цієї вікової категорії може розпочатися на початку наступного року. За даними місцевого уряду, 13% усіх інфікувань коронавірусом припадають на осіб до 18 років. В Україні ж поки що вакцинують лише дітей від 12 років МРНК-вакцин. Pfizer. І наостанок, коли ж очікувати спаду захворюваності? У прогнозі розвитку епідемії COVID-19 Національна академія наук України припускає, пік захворюваності наша держава найімовірніше вже пройшла. Утім, радіти зарано. Дослідники наголошують, пік смертності і завантаженості лікарень ще не пройдено. Прогнозують, смертність зростатиме ще близько тижня. Тож не нехтуйте карантинними обмеженнями, навіть якщо ви повністю вакциновані, певний ризик захворіти, на жаль, зберігається. Якщо ж ви ще не отримали вакцину, саме час це зробити, допоки не пізно.